Доброго дня, шановні колеги. Велика честь в такому форматі зустрічатися з вами. Ось, хоча наша зустріч називається науково-правовою конференцією, але я буду висвітлювати виключно практичні аспекти, бо я не є науковцем. Тому зосередимося на практичних аспектах. Якщо ви мені допоможете у нашому спілкуванні, я тільки буду рад. Досвід в розвитку такої категорії справ є. Практика, як завжди, в окремих аспектах неоднозначна. І, відповідно, є певна специфіка. Кодекс адміністративного судочинства має взагалі окрему статтю 171, яка якраз і визначає специфіку розвитку адміністративними судами, саме нормативно-правових актів. Сюди, для повного розуміння, я би ще порекомендував додати статтю 171.1 Кодексу адміністративного судочинства і статтю 153 Конституції України. Якщо всі ці статті 3 прочитати, що є предметом оскарження на законність, конституційність і відповідність актам вищої юридичної сили, ми зразу зрозуміємо, що яка юрисдикція, яка підсудність, юрисдикція, і які спори розглядає справа Конституційний суд, а які спори розглядає адміністративний суд. Так от, стаття 171, предмет оскарження. Перше, це нормативно-правові акти Кабінету міністрів України. Розпорядження постанови. Акти Вищої автономної республіки Крим Верховної Ради. Тут треба зауважити, що Кодекс адміністративного судочинства зазначив розпорядження постанови інших актів Кабінет міністрів не видає. Були у нас там вказівки, які теж натягувалися на як акти індивідуальні, дії нормативного характеру. Ось навіть були такі теоретичні експертизи якихось науковців. Але я би рекомендував все-таки зосередитись на тих видах нормативно-правових актів, які є в кодексі, тому що інші будуть зустрічатися дуже рідко. Ну, зокрема, вказівка там прем'єр-міністра про те-то. Взагалі дуже рідко зустрічається, тому на цьому я не буду наголошувати. Далі, 171.1 говорить у нас ще про акти Верховної Ради і акти Президента. Зразу зауважу, що це підсудність Вищого адміністративного суду і розкажуться вони лише до Верховного суду України. Далі, на законність і відповідність акту юридичної сили ще ми перевіряємо інші нормативно-правові акти. Тобто, раніше я назвав постанови Кабінету міністрів розпорядження і постанову Верховної Ради Автономної Республіки Крим – це законність. Те саме акти Президента і Верховної Ради. А ось, наприклад, міністерств, інші центральні органи виконавчої влади, Рада міністрів Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування і інші органи. Які інші органи на місцях, наприклад, органи державного управління, які приймають нормативно-правові акти. Тут ще треба зауважити, що можуть бути делеговані повноваження. Також ми з цим зустрічалися. Якщо у вас будуть питання, я можу відповісти, в якому аспекті оці делеговані повноваження виникають в практиці. Я думаю, на майбутнє от таких делегованих повноважень буде більше. Тому що децентралізація і створення от таких органів, як національні комісії, вони, скоріш за все, будуть носити характер таких, знаєте, як квазі-державних органів. Ну, прикладом може бути Пенсійний фонд, який зараз виконує не зовсім йому властиву функцію. Ну, не зовсім властиві функції. Тобто Пенсійний фонд, як акціонерне товариство, заощаджує наші кошти і потім нам виплачує. Так само будуть створитися органи, я думаю, що їм будуть делеговані владні функції, вони будуть приймати нормативні проекти, які будуть обов'язкові для виконання для всіх або для значного кола осіб. Щодо конституційності, закони, акти Президента, Верховної Ради і акти Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Це законність. Чому наголошую? Зразу ж хочу сказати, чому я наголошую. Колега зазначала про позовну заяву і зміст позовної заяви, що ви просите у суда.
це має бути гармонійно. Тобто ви викладаєте зміст позовної заяви, далі просто. Якщо у вас у змісті буде неконституційність, це як мінімум без руху. У вас. До речі, хочу сказати, якщо суддя вам залишає без руху, я не думаю, що треба критично на це реагувати. Перше, суддя може бути завантажений. Друге, суддя міг не зрозуміти вашу позовну заяву. Третє, суддя хоче зрозуміти, що ви від нього хочете. І дивіться, який практичний аспект для судді. Місяць розгляду, максимум два в цій категорії справ. А коли ви написали таке, що я, ну, суддя може зрозуміти, ясно, що він хоче поспілкуватися таким чином. Не завжди сприймайте це як неповагу до вашої праці. І коли, ну, коли я ще там певні писав заяви, це дуже давно, ще коли був студентом, я зразу говорив, суддя залишить без руху. Нічого тут страшного немає. Це не є брак роботи, на мою думку. Тому, ну, щодо мене особисто, я вважаю, що ображатись на це не потрібно. Якщо навіть суддя нічого там не зазначив, усуньте так, щоб він не міг повернути. Не оскаржуйте її. Для чого затягувати процес? Звичайно, якщо це не відповідає вашій тактиці, наприклад, щоб затягнути чи оскаржити і так далі. Це інша ситуація. Але сама ухвала без руху не треба суддю настроювати проти себе. Немає змісту. Тому в змісті позовних вимог не зазначайте неконституційно. Бо це, як мінімум, буде без руху. У прохальній частині. Частини 8.11 кодексу передбачають спеціальний спосіб захисту. Умовно спеціальний. Особливий спосіб захисту, який ви можете вибрати. Перше. Незаконність, невідповідність акту вищої юридичної сили і наслідок нечинність. Дивіться, щоб просто зрозуміти ці поняття, незважаючи, що їх визначення немає в кодексі, скасування і нечинність, наслідок в кодексі майже той самий. Тому що, якщо ви не зазначите скасування і нечинність, то, як правило, я не знаю, можливо, дехто суддів тлумачив там своє рішення і казав, що скасування – це з моменту винесення акту, але, як правило, це після набрання законної сили судовим рішенням, стаття 254, якщо не було оскаржено, або якщо апеляція залишила без змін. Майте на увазі, що нечинність і скасування – це одного порядку. Вищий адміністративний суд у своїй постанові про судове рішення так і вказав. Такий спосіб захисту, скасування і нечинність, вони виключають один одного. Тому в нормативно-правових актах, це передбачено 171-й, нечинність як наслідок незаконності або невідповідності акту вищої юридичної сили. Дивіться, якщо ви визначились, який у вас суб'єкт, ну, наприклад, кабінет міністрів, то законодавець вважає, що тут ви можете перевірити виключно на законність. Так? Якщо це акти трошечки нижче, ну, наприклад, там, міністерство наказ, то ви ще можете перевірити на відповідність акту вищої юридичної сили. Логіка в цьому є, тому що є далі постанова Кабінету міністрів, ви можете перевірити на відповідність постанови Кабінету міністрів і одночасно на відповідність закону. Тобто з цим проблем немає. Зразу визначайтеся способом захисту. Не відповідає закону – пишіть. Не відповідність закону. Не відповідає вищому акту юридичної сили – пишіть якому. Чітко якому. Тепер щодо резолютивної частини. Акт суд має право визнати, має повноваження визнати або цілком, або в окремій частині. Цілком зрозуміло, що таке в окремій частині. Ну, на мою думку, це найбільша проблема вичленити цю частину. У загальному ми можемо сказати, щодо встановлення такого-то розміру соціальних виплат. Ну, але в самому кодексі, в самому нормативному акті так не зазначено. Розумієте, це знову ж таки попереднє судове засідання, суддя буде з'ясовувати або без руху, що ж ви мали на увазі. Крім того, в оголошенні треба чітко зазначити, що ви просите. Тому ви, користуючись юридичною технікою, там згадуєте знання, які отримали в університеті, дивитесь. Так, постанова, пункт, абзац, частин, як правило, в постанові, в наказах немає. Для полегшення я вам пропоную взяти нормативно-правовий акт тої самої юридичної сили і подивитися, як там вносили зміни. А якщо в це вносили зміни, то і це подивитися, як вони там називаються. Тоді ніколи не помилитесь.
Тоді чітко ви будете зазначати, значить, абзац такий-то, пункт такий-то, такого-то, може, розділу, але ще тут один нюанс. Може бути навіть в частині слів. Не полінуйтесь дослідити це питання. В частині слів. Тому що, якщо не зазначити, ну, говорила колега з апеляції, апеляційний суд не буде, ну, не має змоги. Він там вийде, не вийде. Тобто ця справа може просто впусту пройти. Визнають або відмовлять неналежний спосіб захисту, або невідповідність змісту вимогам. Суд не зверне увагу, або не захоче слухати, і все це, вся робота пропаде. Тепер щодо резолютивної частини, прохання частини в контексті статті 21, яка дозволяє вам об'єднувати вимоги. І, ну, наприклад, якщо дві справи підсудні різним судам, то якщо одна вимога в окружному суду, то розглядається в окружному суді. Ну, як правило, це відшкодування шкоди, це частина третя, або, наприклад, зобов'язання вчинити певні дії. Перерахувати пенсію, виплатити соціальну допомогу, ну, ще якісь дії вчинити. Так, все це правильно, і нам зазначає Вищий адміністративний суд в судовому рішенні. Практика Європейського суду з прав людини, що ми одним рішенням повинні вирішити спір. Але, як правило, судді не хочуть слухати ці справи. Просто зверніть на це увагу, і якщо будете вирішувати, яка у вас стратегія захисту, щоб ви взяли це до уваги. Тому що сама справа про оскарження нормативно-правового акту є складна. А інша вимога, як правило, підсудна загальному суду як адміністративному. І суддя не має досвіду в розгляді цієї категорії справ. Йому не хочеться її слухати. Навіть бували такі випадки, роз'єднують та й повертають. Розумієте? Крім того, нормативно-правовий акт місяць, максимум може продовжити ухвалення ще на один місяць і все. Розумієте? І нормативно-правовий акт більш серйозна справа, ніж перерахунок. Тому дивіться, ви, звичайно, це ваше право зазначати, і, можливо, так і потрібно. Але коли будете готувати позовну заяву, ви подивіться, чи вигідно це вашому довірителю, щоб, чи може суддя буде роз'єднувати. Можливо, подивитись на реакцію судді. Тобто це вже, скажімо так, більше до інтересів вашого довірителя. Стосовно прохальної частини, тут ще, забігаючи наперед, скажу, щоб суддя не забув, ви можете ще йому вказати, прошу в резолютивній частині вказати, що зобов'язати суб'єкта владних повноважень опублікувати оголошення про визнання незаконним, таким, що не відповідає акту вищої юридичної сили, нормативно-правового акту. Раніше судді цього не зазначали, але постанова пленуму про судове рішення вказала чітко, що це має бути зазначено. Тому, щоб суддя не замовк, краще вкажіть. Хоча, на мою думку, якщо передбачено законом, то відповідний обов'язок і так лежить на суб'єкті владних повноважень. Що таке нормативно-правовий акт? Я спочатку сказав, що я би не хотів зупинятися на теоретичних аспектах, але от практичний аспект нормативно-правового закону у нас немає. Ми сьогодні багато говорили про відсутність тих законів, які необхідні, це про мирні зібрання. На мою думку, відсутність закону про нормативні правові акти, це, ну, це неприпустимо, на мою думку. Звертаю вашу увагу на рішення Конституційного суду від 16 квітня 2009 року, 7 АП 2009. Воно дуже таке актуальне рішення, це стосується скасування рішень місцевими радами по землі. Це Добкін звертався. Що сказав Конституційний суд? До нормативних актів належать ті акти, які встановлюють, змінюють чи припинюють норми права, мають локальний характер, розраховані на широке коло осіб та застосовуються неодноразово. А нормативні акти передбачають конкретні приписи, звернення до окремого суб'єкта чи юридичної особи застосовуються одноразово і після реалізації вичерпують свої дії. І далі він наводить рішення Конституційного суду, де були аналогічні висновки. Єдине звертаю, тут є, мають локальний характер щодо нормативно-правових. Критично поставтесь до цього постулату, тому що
Як правило, нормативні правові акти поширюються на велику територію, в даному випадку слід говорити навіть і про територію держави. Далі визначення міститься у положенні про державну реєстрацію нормативно-правових актів Міністерства інших органів виконавчої влади, затверджені Кабінетом міністрів України 28 грудня 92 року, номер 731, за наступними змінами. Чим цікаво цей наказ? Там чітко зазначено, в яких випадках подається на реєстрацію, в яких випадках не подається на реєстрацію. Зверніть увагу, це дуже важливий нюанс, тому що практика йде цим шляхом, який зазначений в цьому наказі. Важливим є це, є те, що в цьому наказі є ті ознаки, які визначені в теорії. От тут дійсно, якщо ви візьмете, наприклад, визначення в теорії державного права Скакун або в юридичній енциклопедії Шевченка, то ці ознаки тут є. Тому цей документ допоможе вам на стадії підготовки справи до суду, до позовної заяви, до подання, дозволить вам визначити нормативний акт чи не нормативний. Сумніваєтесь? Вважайте, що цей акт нормативний, якщо сумніваєтесь. Нехай суддя сам розбереться. Краще опублікувати оголошення, застосувати спеціальну процедуру, ніж не опублікувати оголошення, бо це буде підставою, може бути підставою для скасування. Тобто, для початку наказ визначилися з нормативно-правовим актом чи актом індивідуальної дії, але і тоді вже готуєте позов. Тут усі ознаки є. Я їх не буду називати, я думаю, що вони вам всі відомі, і не буду забирати час. Але цей наказ єдиний на сьогоднішній день, який дає можливість розмежувати. І я потім, якщо буде час, наведу приклад практики Верховного суду, який саме говорить про ці ознаки, які тут зазначені, і чому вони настільки важливі. Стосовно ще змісту позовних вимог. Ось я зазначив про законність і акти, відповіді з закону і акту вищої юридичної суду. Як ви думаєте, чи вповноважений суд перевіряти на відповідність нормативного правового акту міжнародному договору? Правильно, я теж так вважаю. Кодекс адміністративного судочинства передбачає, що якщо нормативно-правовий акт суперечить, в тому числі акту міжнародному, він його не може застосовувати, він застосовує відповідно або аналогію права, або інший акт, або закон вищої юридичної сили і таке інше. Далі колега, яка доповідала першою, згадала про оцей принцип акві комунітарі, цей французький термін, де надбання спільноти. Це от надбання Європейського Союзу, їхнього законодавства. Я думаю, що це теж тут доречно згадати. Це, до речі, в цьому наказі згадано, що всі нормативно-правові акти, які підлягають реєстрації, а це накази міністерства, зверніть увагу, вони повинні відповідати цьому надбання Європейського Союзу, цим законом. Чому я звертаю увагу? Кабінет міністрів не перевіряє цього, а у висновку Міністерства юстиції оце зазначено, що вони перевірили. Чому я це згадав? У нас є позивачі, категорії позивачів, які оскаржують, як правило, нормативні правові акти, які регулюють відносини щодо оплати тарифів, комунальних послуг, ну, і інші соціальні платежі. Так от, нерідко буває так, що вони оскаржують реєстрацію нормативно-правового акту, тобто звертаються до Міністерства юстиції. І коли досліджуємо правовий висновок, експертизу оцю, там оце зазначено. А уявіть собі, що там би це не було зазначено. Порушення процедури, відповідно, суд уже повинен вирішити, чи правильна ця процедура. І тоді вже виходити з чого, чи правильно було прийнято рішення про реєстрацію нормативно-правового акту. Ну, поки що, скажу вам чесно, якщо порівняти Кабінет міністрів і проходження процедури їхніх нормативно-правових актів і Міністерство юстиції на голову вище. Там порушення процедури одного разу було, не було підпису на експертизі начальника відділу. І то суд дійшов висновку, що це процедурне порушення не впливає на
правильність висновку про необхідність реєстрації такого нормативного правового акту. Я вже згадав, нормативно-правові акти реєструються згідно указу президента, ось, і не реєструються Верховної Ради правові акти, Кабінету міністрів не реєструються, ну, відповідно закону, там ми їх не розглядаємо, тому я не буду згадувати. Оці акти міністерств і інших відомств, в тому числі на місцях, реєструються в Міністерстві юстиції, в тому числі і територіальними управліннями. Тобто там ми повинні. Це підказка. Якщо є гриф зареєстровано в Мін'юсті, оскаржуйте як 171.1. Якщо це акт Верховної Ради, 171.1 або президента. І ну, стосовно актів президента Верховної Ради взагалі можете навіть забути, що там нехай Вищий адміністративний собі з'ясовує, чи він нормативний, чи не нормативний. Я вам теж потім наведу рішення Верховного суду щодо, як він трактує ці правовідносини. Опублікування оголошення. Обов'язковим є опублікування оголошення про оскарження нормативного правового акту. Дивіться, все логічно. Ми говорили про зміст позовних вимог, про прохальну частину. Це повинно бути відображено, прохальна частина повинна бути відображена в оголошенні. Тому чим чіткіше ви сформулюєте позовні вимоги, тим правильніше буде оголошення про оскарження нормативно-правового акту. Зобов'язує суд опублікувати оголошення відповідача, але майже всі нормативно-правові акти друкуються в офіційному віснику України. Ось. Опубліковується оголошення Мін'юст, тому для процедури є лист. Він рекомендує за 14-16 днів. Це щодо офіційного вісника. Інші регуляторні акти можуть друкуватися в інших виданнях, це в залежності від органу. Треба подивитися, які повноваження органу, в положенні, де він їх публікує, і тоді суд зобов'язує саме в тому виданні, де нормативно-правовий акт був опублікований. Якщо ж ви дійшли висновку, що акт, який ви оскаржуєте, носить нормативний характер, але він не був оприлюднений, відповідно до Конституції, ми всі маємо право знати свої права та обов'язки, і ви дійшли висновку, що це нормативно правове, ви це зазначаєте, і тоді суд зобов'язує опублікувати в тому виданні, де воно мало бути опубліковане. Для чого це опублікування? 171 передбачає, що якщо оголошення опубліковане, вважається, що всі зацікавлені сторони знають про справу. Так. І всі їхні скарги, але тут зверніть увагу, в цій справі залишається без розгляду. Ось. Колись була така помилкова практика, що оскаржувався нормативно-правовий акт, опублікували оголошення, я не пам'ятаю, 503 постанова, це щодо виплати. І потім всі решта скарги, всі позовні заяви залишались без розгляду. Це неправильно, тому що тут написано в цій справі скарга, тобто вже передбачується, що напевно є рішення. Ну, ця норма тлумачиться по-різному, тому то просто я звертаю вашу увагу, що це не позбавляє інших позивачів звернутися до суду. Тобто справа про оскарження там, якогось певного нормативного правового акту може бути десятки. Далі я вам скажу щодо резолютивної частини рішення і, зокрема, звернув увагу на те, яким чином має бути звучати резолютивна частина, коли вже було раніше прийнято рішення. Повертаючись трошечки до попереднього, я вже задавав питання, чи може бути перевірений на відповідність міжнародним договорам. Як ви вважаєте, які акти, наприклад, окружний адміністративний суд може перевірити на конституційність? Чи взагалі може? На конституційність. Дивіться, все це правильно, конституційний суд. Але я вам скажу, які акти перевіряє окружний адміністративний суд на конституційність. Міністерство, інших центральних органів виконавчої влади, Ради міністрів ПАРК, місцевих державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування, інших суб'єктів влади і повноважень.
Тому що ці акти на конституційність, Конституційний суд не вповноважений перевіряти. А я на початку вам казав, 171, 171.1 і 153 Конституції. Коли ви ці статті візьмете, ви тоді будете знати, де, що, як і куди звертатися. Повна картина просто. Ці акти конституційність, ці акти законність, ці акти вищої юридичної сили, в тому числі міжнародні договори і конституції. Тому не бійтеся обґрунтовувати акти, про які я зазначив, щодо конституційності. А пригадуйте, конституція є містить норми прямої дії. Важко сказати, коли ви обґрунтовуєте, коли окремі позивачі обґрунтовують на відповідність статті 19. Ця стаття загальна. Я не знаю, як там перевіряти, наприклад, наказ на статтю 19. Це якщо відсутні повноваження і так далі. Краще, якщо знайти якусь конкретну статтю. Чи право на працю, на безпечні умови і так далі. Оце це дійсно воно. Строк розгляду я вже зазначив. Місяць, в окремих випадках 2 місяці. Звертаю увагу, що, наприклад, як я дію. Відкриваю провадження у справі і ухвалою про відкриття призначаю попереднє судове засідання і вже в цій ухвалі зобов'язую опублікувати оголошення і в останній день строку призначаю судовий розгляд справи. Тому що в іншому випадку не встигнути. При цьому я дзвоню в Кабінет міністрів або в міністерство, або в інший орган і кажу, що ви ж там дивіться, от у вас є, я вам насилаю факсограму. Ось. Якщо це питання таке нагальне, а такі постанови і накази бували, то краще адвокату спілкуватися з суддею. Я не бачу нічого поганого, коли адвокат підійде і пояснить ситуацію. Що, дивіться, я готовий взяти, принести, віднести. Вкажіть мені, я зобов'язуюсь, кодекс це, до речі, дозволяє. Відповідно, тоді ця розгляд справи може бути пришвидшена. Тобто, на цій стадії, я думаю, що спілкування з суддею не буде зайве, якщо ви так вважаєте. Склад суду і підсудність. Частина 3 статті 19. Центральні органи, Кабінет міністрів, Національний банк, окружний місто Києва, тобто суд і юрисдикція, коли поширюється на місто Київ. Наступний колега може детальніше про це розкаже, але в даному випадку, щоб завершити цей блок, окружний місто Київ. Щодо інших актів, можете звертатися на місцях в окружні суди. До речі, зверніть увагу на частину 3 статті 18, де альтернативна підсудність, там відсутні рішення. Якщо пригадувати, так, що місцеві державної адміністрації, так, там альтернативна підсудність щодо дій бездіяльності. Рішень там немає. Тому окружні суди, на мою думку, перевірте мене, якщо у вас буде сумнів. Далі, президент, акти президента Верховної Ради, Вищий адміністративний суд, 171.1. Ось. Хочу вам сказати таку цікаву річ. Просто, якщо хтось займається адміністративним судочинством, зверніть увагу на ухвалу. Наприклад, без руху, без розгляду, повернення Вищого адміністративного суду по першій інстанції і суду першої інстанції. Можете, наприклад, окружного міста Києва. Подивитися, хто більше працює і більше обґрунтовує свої ухвали. Щодо складу суду, стаття 24 передбачає колегіальний розгляд також і у разі, якщо суд сам визначив складність справи. По частині 3, там суб'єкт має повноваження, центральні органи кабінету, очевидно, що вони колегіальні, інші справи можуть розглядатися одноособово, якщо це не центральні органи виконавчої влади, інші. Забув сказати, що там в частині 3 і інші суб'єкти владних повноважень, юрисдикція яких поширюється на всю Україну. Була така справа цікава, якийсь такий суб'єкт видав такий наказ цікавий, і він був дійсно на всю Україну. Він не був ні центральним органом, але на всю Україну. Тому це суд, юрисдикція, яка поширюється на місто Київ. І, напевно, щоб не ризикувати, краще розглянути колегіально. Хоча я розглядав особисто. Тепер щодо права на оскарження.
Настільки цікаве питання, що навіть важко щось конкретне сказати. Я просто окреслю, а ви, коли будете формувати позовну заяву, зверніть на це увагу. Право оскаржити мають особи, щодо яких застосовано нормативно-правовий акт, або особи, щодо яких може бути застосований цей нормативно-правовий акт. Так? От дивіться, яка цікава конструкція. А тепер звичайна конструкція. Ми захищаємо виключно порушене право, тобто особа повинна довести порушене право. Як це співвідноситься порушене право з постулатом, що це може бути застосоване в майбутньому цей акт? Тобто ви суду приносите якісь документи, там юридичні особи, що я учасник тих правовідносин. І в майбутньому, наприклад, в наступному кварталі мені треба буде подавати звіт. Тобто права мені ще не порушені, але вона до мене буде застосована через квартал. Ось. Я наведу практику Вищого адміністративного суду по цікавій справі. Ось. І я хочу, на що хочу звернути увагу. Обґрунтовуйте по можливості як особливості, які встановлені, застосовано, може бути застосовано, так і порушені права. На жаль, ситуація з практикою вищих судів така. Особисто я перевіряв виключно на ті конкретні приписи, які є в статті 171. Ну, ще раз кажу, практика трошечки інша. Як правило, ще вищі суди хочуть, щоб перевірити на наявність порушеного права, інтересу, якихось свобод. Строк звернення до суду. На сьогоднішній день 6 місяців. Ось. З якого часу ви би рахували? Особа винувата повинна була дізнатися. Нормативно-правові акти у нас є, я вам казав, указ президента про оприлюднення. Як правило, всі накази, постанови, інші акти центральних органів в офіційному листику, інші там оприлюднюється в спеціальних виданнях. На вашу думку, коли? А коли повинна була дізнатися особа про порушене право, коли вона оскаржує нормативно-правовий акт? Дивіться, практика пішла таким шляхом, на сьогоднішній день більшість рішень вищих судів, коли було оприлюднено, тобто дотримано конституційні процедури. Разом з тим, зверніть увагу на видання «Голос України», «Урядовий кур'єр», «Офіційний віст». Ви хтось виписує хоч цю газету чи офіційний віст? Ви читаєте постійно? Ми ні. Тобто, якщо до судового засідання прийде адвокат, то можна сказати, що з моменту, коли було оприлюднено. Якщо прийде особа, то тоді ми будемо з'ясовувати можливі причини визнання поважними причинами припущення строку. Так? Ну, насправді не все так просто, тому що особа може прийти до вас через рік, через півроку і через місяць. До чого я веду? Тут що потрібно? Оці видання, вони, ну, насправді, їх, ну, наприклад, була справа, я не знаю, не пригадую, десь у наших колег була справа, де особа довела, що його пенсія не дозволяє йому купляти офіційні віст. Розумієте? І суд взяв це до уваги, і визнав поважно причини пропущення строку, бо людина прийшла, я не знаю, якийсь орган не дізналася про це. Тому звертайте на це увагу. Конструкція 99-ї сотої. Міг та повинен був дізнатися, так? І сота поважні причини, пропущення строку звернення до суду. Дивіться, висловлю свою думку швиденько. Строк звернення до суду – це теоретичний аспект, але він має прикладне значення. Матеріальний строк. Не просіть суд поновити. 102 стаття говорить, що 99-та не розповсюджується на правила 102-ї, де передбачено поновлення процесуальних строків. Це матеріальний строк. Ось. Не плутайте матеріальний строк з процесуальною дією.
Наприклад, раніше суд поновлював строк звернення до суду, це колись. Зараз суд визнає поважними причинами. Це, до речі, правильніше, ось, на мою думку. А це вже процесуальна дія. А процесуальна дія вчиняється на момент її вчинення. Вона регулюється тим законом, який діє на момент вчинення саме процесуальної дії. Це, якщо я не помиляюсь, стаття 4 Кодексу адміністративного судочинства. Тому тут зверніть увагу на оці нюанси. Ось. Стосовно ще строку звернення до суду. Проєктуйте, міг та повинен був дізнатись, так, з учасник правовідносин і може бути застосований. Наприклад, особа, яка не має процесуальної адміністративної дієздатності. Вона не захотіла, вона не знала, батьки, може, не знали, що треба захищати її право чи інтерес, наприклад, якихось правовідносинах. Він підріс, йому виповнилось 18 років, він захотів оскаржити. А нормативно-правовий акт 2000 року, наприклад. Обґрунтовано, розумієте? Тобто в даному випадку у вас є шанс обґрунтувати, що особа звертається в строк. Тому що йому в червні 18 років, а в серпні він вже звернувся до суду. Оце для прикладу. Я не знаю, як ви до цього відноситесь, прикладу, але я не бачу, щоб ви не зрозуміли. Якщо зрозуміли, то добре. Якщо ні, то може потім запитаєте. І це справедливо до інших правовідносин. Оця схема. Міг та повинен був дізнатися 99-та і 171-та. Учасник правовідносин або ці норми можуть бути застосовані до цієї особи. Якщо ви це вкупі будете визначати строк звернення до суду, набагато ширше поле для обґрунтування і пропущеного строку, і для того, щоб, може, особа взагалі не пропустила строк. Це останній приклад, що я навів. Резолютивно. Ну, я вже також привітаю з вами, тут залишився. Щось навіть люди почали приходити, дивлюся. Шановні колеги, а що колеги, тому що ми самі з адвокатури. Я, до речі, сам з Київської області, тому я вас всіх бажаю своїми колегами. Ми всі разом починали. Для мене мама також мама, яка дала мені путівку життя і завдяки цьому всьому, можливо, десь я і став сюди. Тому дякую вам і дякую своїм колегам. Давайте для того, щоб зрозуміти взагалі проблематику. А можна включити слайди? Є? Так. Презентація. Трошки нетипово буде суддя з презентацією. А ви у нас завжди все так. Так, я завжди. Намагаюся мене так легше комунікувати. Давайте так. Мені цікаво зрозуміти, хто із присутніх взагалі мав проблеми і колись хоч раз отримував ухвалу про повернення в зв'язку з підсудністю. Можете підняти руку для того, щоб взагалі зрозуміти. Ви бачите? От ви вже, мабуть, розібралися досконало в цій темі. Мабуть, що будете навіть мені десь поправляти, я так вважаю. Тому що цю тему ви вже знаєте. Якщо вам раз повернули, ви прочитаєте ці статті тричі або навіть 5 разів. Що, не працює? Все, фінально. Так. Але ми розуміємо, що в даній ситуації час – це ваші кошти. Ви замість того, щоб писати або змінювати, або кудись іти знову подавати в канцелярію. Це майнове чи не майнове? От ми до них звертаємося, до Вищого адміністративного суду, для того, щоб нам дали роз'яснення. Так куди ж його віднесли? Ну, поки що чекаємо вже який місяць. Я думаю, що ще місяців два будемо чекати як мінімум. Тому маєте розуміти, що проблема буде ще судовим збором, хоча дійсно в усіх цих випадках трьох за новим законом судовий збір повернеться. Ви його попримете назад. Але всі ви знаєте, як працювати з бюджетними коштами, як їх повертати. Повертається за клопотанням. Тобто потрібно буде писати клопотання, суд має виносити відповідну ухвалу, потім ви підете свої ухвали казначейство. А казначейство вам скаже, що в цьому бюджетному періоді грошей немає, приходьте в наступному році. Або в наступному році скажуть, забули вашу суму внести, обіцяємо на наступний
на рік вам несе. Тому маєте розуміти, що ніби здавалося, наслідки такі тут незначні, але якщо проаналізувати ні ті наслідки, які передбачені кодексом, то є це суттєве питання. Давайте наступний слайд. От вам така статистика, щоб ви просто розуміли, що у нас взагалі відбувається все по окружному адміністративному суду. Я вам відверто скажу, ця статистика, вона, я трошки полінувався, тому я зайшов просто в ЄДР, аналізував наші безпосередню базу і по ключовим словам відфільтрував. Реальна статистика, вона трошки більша йде. Але навіть ці цифри, які тут зазначені, вони вже показують про те, що проблеми є. І нас, позивачі, мають проблеми з визначенням підсудності. Тобто, загальна кількість позовів, які було повернуто, закрито, передано, без різниці, що? Ну, ви бачите, да, тенденцію? Тенденція ніби йде на зменшення, але все одно, якщо за 2015 рік, а це станом, та не зазначено, це станом на 30.09, вже 720 спорів, тобто це 720 випадків, коли має там порушений час, знову ж таки, ці всі наслідки, там, кошти, тобто є проблема. Тобто це все рівно, це велика цифра. Ну, для мене це велика цифра, не знаю, можливо, це фотографія не дуже, але 720 спорів лише наш суд, який закрив, повернув або вчинив інші дії, які пов'язані з відсутністю. Давайте наступний слайд. Бувають випадки, коли у нас безпосередньо вже в судовому засіданні було виявлено на рахунок того, що у нас звернулася не та особа або не до тієї особи. І ми б дуже хотіли б змінити цю сторону, дуже хотіли б визначити іншу сторону, але тут є такий нюанс. Це можливо зробити за єдиною умовою. В тому разі, якщо буде змінена підсудність, змінювати суд не має права. Тому розпочався у нас розгляд справи по суті. Ми бачимо, що помилково зазначено не того відповідача, або звернувся не той позивач. Хочете змінити, а суд вам не змінить. 52 стаття. Заборонено. Тому суд буде продовжувати розгляд справи, і що ви будете наслідком мати? Відмову. Потім суд плохой. Розумієте? Тому цей нюанс ви пам'ятайте обов'язково, що в тому разі, якщо ви вже побачили, що ви звернулися не до того суб'єкта, проаналізуйте це. Тому що змінити суд по 52 статті не зможе. Змінити. Пам'ятайте цей момент. Наступний. Давайте ставимо. Які процесуальні дії вищі? Або апеляційна інстанція, або касаційна інстанція. От якщо суд вже розглянув, помилився, невірно визначений в територіальну, предметну підсудність, ну ніхто не розібрався, але апеляція, касація бачить, що порушено. Що вони мають право зробити з цим рішенням? Взагалі, чи можуть вони скасувати в будь-яких випадках? Ні. Якщо в нас порушена територіальна підсудність, виключно територіальна підсудність, це не є підставою для скасування цього рішення. Це не буде підстава. Але якщо предметна, то це є підставою для скасування рішення. Тобто ще один негативний наслідок до того всього, що я вже зазначав, що може відбутися. Пройшли на першу інстанцію з горем пополам, з рахуванням там навантаженням, через півроку отримали рішення. Хорошо. Пішли в апеляцію. Ну, апеляція розібралася, не розібралася, можливо, розібралася, підтримувалася. А тут касаційна інстанція побачила, що був порушений принцип предметної підсудності, скасовує вам два рішення через 3 роки і на новий розгляд. І через 3 роки ви будете знову в те ж саме коло. Хоча рішення по суті вірне. Воно правильне рішення, воно коректне рішення, з ним всі погоджуються, вам навіть вищий ВАСУ напише, що коректне рішення, але в зв'язку з тим, що порушена предметна підсудність, скасують і направлять до потрібного суду. Тому маєте це розуміти, що це теж негативний наслідок, який можливий в випадку порушення підсудності. Чи важливо це питання? Ну, звісно, важливо. Для ще на стадії подачі позову визначати ці моменти. Давайте наступне слово. Тож, куди нам звертатися? І до кого суду нам звертатися? Всі ми пам'ятаємо статтю 6 конвенції.
чудово написана, гарна стаття, на рахунок того, що кожен має право на справедливий і публічний розгляд про захист прав впродовж розумного сроку безстороннім судом, який встановлений законом. Важливо, встановлено законом, безстороннім судом. Тобто стаття 6 Європейської конвенції нас вже направляє на рахунок того, що суд має бути визначений безпосередньо законом, який має розглядатися. А що нам зробити для того, щоб визначити цей суд? Що нам потрібно зробити? Які ми перше маємо питання задати? Може хтось сказати? Саме перше питання, яке я маю задати взагалі. Хтось може сказати? Яким законом керуватися? Правильно. Наступне. От хто ще може сказати? Сторони. Корректно. Хто ще може сказати? Предмет, все правильно. Хто може ще щось доповнити? Вимоги. Вимоги теж враховуються. Хто ще може щось доповнити? Правильно. А які от, це якщо ми говоримо про юрисдикцію визначення, а якщо ми говоримо вже про визначення, то щоб визначити підсудність, що, на що ми там звертаємо увагу? Можете хтось сказати? Орган. Все правильно. Давайте наступний слайд. І тут от, отак, бачите, от виявляється така ситуація, куди нам іти? Непонятно, да? Тобто, багато судів, адміністративні юстиції, вроді туди, вроді місцевий загальний суд, як адміністративний, вроді окружний, вроді там десь ВАСУ, ніби КАСУ, а десь там взагалі апеляція має розглядати, а десь там виключна апеляція, Київський апеляційний суд. Непонятно, вроді непонятно. В зв'язку з чим це непонятно? Моя особиста позиція, чому це непонятно, це в зв'язку з тим, що заплутаність у нас положення КАСУ. Ну, вибачте, писали, як не для людей. Інколи ми, судді, навіть самі не знаємо, що там взагалі написано, що хотів ти законодавець нам казати. Ми перечитуємо 25 разів судову практику для того, щоб зрозуміти, яка ж судова тенденція йде всіх положень. Важко нам сказати. І це, в першу чергу, проблема нечіткості визначення кодексу. Тому що ми зараз перейдемо до цього. У нас положення по предметні, по територіальні є виключення загальних положень, потім є виключення з виключення, і виключення з виключення виключення. Ну, вибачте, це маразм. Давайте говорити відверто. І ви, як ніхто це знаєте, коли ви визначаєте, до якого ж суда йти. От десь так от виглядає на початку ситуація. Давайте, наступний слайд. І от для того, щоб визначити, куди нам потрібно взагалі звертатися, до якого суду, ну, щоб перейти. Це перше, це взагалі визначити, чи це публічний правовий спір. Ну, чи відноситься він, чи не відноситься. Чи є там взагалі у нас, відноситься до юрисдикції адміністративно, чи це взагалі господарський спір? Оскільки всі ми знаємо, що суб'єкт владних повноважень, він має дві сторони. Він може виступати як суб'єкт владних повноважень безпосередньо, і як орган публічного права, тобто як особа, яка може мати якісь господарські зв'язки. Тому тут потрібно розмежовувати і розуміти, чи є там публічно-правові взаємовідносини, публічно-правовий спір. Наступне питання, на яке ми маємо зрозуміти, це вже коли ми зрозуміємо, що ця справа має розглядатися безпосередньо в адміністративній юстиції. Ніби визначились. Йдемо до адміністративної юстиції. Але ж у нас є виключення, які нам законодавець закладував не в кодекс, а в закон. Це проблема земельних спорів, всі знають. Земельні спори у нас проблема один. Всі хочуть їх розглядати. І адміністративні, і господарські, зараз цивільні суди сказали, це теж наше. Тобто, я можу сказати, по земельних справах ви ніколи не промахнетеся, якщо ви звернетесь до будь-якої юрисдикції. Ще господарські, ще адміністративні, всі будуть слухати. За МК та ж сама ситуація з антимонопольним комітетом. Звертайтесь до адміністративних, будемо слухати, до господарських також будемо слухати. Дивіться, де ваша, де практика, де ваші виключі, звертайтеся. Це не проблема зараз. Це навіть краще, конкуренція. Значить, наступна позиція, тобто ми бачимо, да, у нас законодавець десь нормативно-правових актах позаклав якісь проблемні точки, на які їх потрібно знати, для того, щоб вони не в кодексі, не десь в якомусь нормативному акті заложені. І це проблема. Наступне, побачимо, ніби юрисдикція вже точно адміністративна, виключень немає, куди ми йдемо? А для того, щоб визначити, куди ми йдемо, все рівно ви зазначимо. Треба знати, хто позивач. Хто відповідач? Який суб'єктний склад? Ну, це позивача відповідача. Який предмет позову? Від цього всього залежить. До якого суду безпосередньо звертатися? І от ви розібралися. Все, знаєте.
кодекс, стаття 18, предметна підслідність виключно окружний суд, йдете в окружний суд. Але для того, щоб точно бути впевнені, що це окружний суд, ви маєте надати відповідь ще на наступне запитання. А чи не існує спеціальних норм із загальних правил, або чи немає якихось виключень із виключень, для того, щоб звернутися до окружного суду. Тому що є справи, які колега, до речі, Володимир Адольфович зазначив, що є, що підсудна альтернативна, а якщо оскаржується рішення місцевого органу виконавчої влади, то тут виключно це йде до окружного адміністративного суду. Тобто у нас законодавець, вибачте за слово, вже розмежовує, чи оскаржуються дії і бездіяльність, чи рішення. Ну давайте ще виділимо публічних осіб і там окремо будемо розкидувати по різним юрисдикціям. Тому маєте це також зрозуміти, надати відповідь на собі, чи не існує якихось спеціальних норм щодо розгляду певної категорії скарг. І на останнє таке питання, яке також потрібно зрозуміти, чи є тут пов'язаність позовних вимог. Якщо немає, то чи не хочете ви їх забути? Пов'язаність позовних вимог. Яка дозволяє, до речі, як сказав Олег Радольфович, в даній ситуації коректувати суд, який буде розглядати. Тобто ви знаєте статтю, ми на ній дещо трошки далі зупинимося, яка дозволяє в законний процесуальний спосіб змінити підсудність. Ну, так от нас визначив. Тому, надавши відповіді на ці всі запитання, ви для себе з більшою впевненістю будете розуміти, до кого суду потрібно звертатися. Давайте розповісти. От наша підсудність, яка визначена законом. Їх всього три, небагато. Але немало. Предметна, територіальна, інстанційна. Дуже все просто, звучить безпроблемно взагалі. Так от почитаєш, подивишся, ну які там можуть бути винесені нюанси? Взагалі нема ніяких. Але вірне визначення, знову ж таки акцентую увагу, вірне визначення категорії або підсудності, це є в першу чергу гарантією захисту вашого клієнта, тієї особи, якої ви представляєте. Тому вірне визначення, а там іде симбіоз в деяких випадках, предметно інстанційна, інколи предметно територіальна, тобто там є випадки, коли вони разом між собою генеруються в одне ціле, тобто їх неможливо чітко розмежувати, коли і як. Тому розуміння і визначення, куди звертатися, ми базуємося на цих трьох категоріях, на тих трьох видах. Давайте наступний слайд. Які я хочу зробити головні акценти, меседжі, оскільки розбирати предметну підсудність, ну це, мабуть, що окрема буде лекція не на одну годину. Тому я акцентую увагу на головних меседжах, які я хотів би вам звернути увагу, щоб ви на них зацентували і зрозуміли. Перше, предметна підсудність найскладніша із всіх підсудностей. Найскладніша категорія. Акцентую увагу, знову ж таки, тому що є виключення із виключення. Зрозуміти предметну підсудність, це вважаєте, що 90% визначитися з підсудністю взагалі по адміністративному кодексу. Це біч наш, а це предметна підсудність. Тобто для того, щоб зрозуміти, хто ж із судів, з яких судів, між одною ланкою адміністративних судів, до кого звернутися, це ви будете вже впевнені в тому, що її точно приймуть. А ланки адміністративних судів тут можуть бути всі. І окружний суд, адміністративний суд. І місцевий суд, як загальний суд, і місцевий загальний суд, як адміністративний суд. І окремо апеляційний суд, адміністративний. Окремо виділяють Київський апеляційний адміністративний суд. Це окремо у нас випадок. Унікально. Окремо виділяють вищий ВАСУ наш, теж окремо. І навіть окремо виділяєте кожний адміністративний суд міста Києва, чим ми гордимося. Значить, досить широкий і предметний, і суб'єктний склад тут. У нас і позивачем, і відповідачем можуть бути як суб'єкти владних повноважень, так і юридичні, і фізичні особи. Унікальна ситуація, коли адміністративний суд має захищати ще інтереси суб'єктів владних повноважень, розумієте? Ну, тобто у нас десь на якомусь етапі створення судів адміністративної юстиції ми десь відхилилися від самої логіки адміністративних судів. Де там вона десь була загублена та логіка, ми не розуміємо, але
Наразі маємо те, що маємо. З тими змінами, які були внесені в КСУ, ми зобов'язані в тому числі тримати справи до розгляду, де позивачем у нас є суб'єкт владних повноважень, саме суб'єкт владних повноважень. Значить, які тут ще у нас нюанси є? Це, ми всі знаємо таку глибинне розмежування, яке досить поширене і серед юристів, і серед нашої спільноти суддівської, про те, що всі спори, де відповідачем є орган місцевого самоврядування, вони підсудні місцевому загальному суду як адміністративному. Ні, неправильно. Не всі, тому що є виключення, які містяться в статті 2, верніше, частині 2 цієї ж статті 18, де безпосередньо зазначено, що окружному адміністративному суду підсудні такі спори, де відповідачем є обласна рада, міська рада Києва, Київська міська рада, або інші органи місцевого самоврядування, які порушують виборче законодавство та зазнання про обмеження права на мирні зібрання. Тобто вже виключено, розумієте? Вже є виключення цих випадків. Тобто таке розмежування, воно є вже непередньо. Аналогічна ситуація не всі. Органи державної влади, які є відповідачами, вони підсудні окружним адміністративним судам. У нас є випадки, коли орган державної влади є відповідачем, і вони підсудні такі справи місцевому загальному суду, як адміністративні. Це так звані соціальні спори. Всі про них знають. Це те ж саме у нас спори щодо дій бездіяльності у рішенні справ про притягнення до адміністративної відповідальності. Також поширена категорія. Дуже плутаються ці категорії. До ВАСУ і КСУ і КАС у нас оскаржуються дії бездіяльності ЦВК під час виборчого процесу. Тобто воно вже не підсуднє у нас окружним адміністративним судам. І ця логіка, змінити, вона зберігається і йде через весь кодекс, і виключення з виключення. Ще раз акцентую увагу, їх дуже багато. Це воно плутає. Воно плутає всіх. Плутає суддів, плутає адвокатів, плутає звичайно громадяни і створює якісь умови для перешкоди і легкості сприйняття того процесуального документа, який має бути простим для сприйняття і простим застосування. Що тут ще важливо? Що у нас предметна підсудність, вона дозволяє змінюватись. І в нас є положення про можливість зміни цієї предметної підсудності. Це 21 стаття. Тобто ми можемо звернутися в певних випадках до окружного адміністративного суду, якщо у нас позовна вимога взагалі не підсудна цьому суду окружному, а вона підсудня місцевому загальному суду як адміністративному. Тобто об'єднавши дві вимоги в одну, яка підсудна перша місцевому загальному суду як адміністративному, а друга окружному, ви будете звертатися безпосередньо до окружного. Ви вже можете змінити предметну підсудність. Так, давайте наступне слайд. Не будемо на цьому зупинятися. Добре. Значить, територіальна підсудність, вона дещо простіша, ніж предметна. Має певні нюанси. На ній більш детально зупинився, до речі, колега мій Володимир Адольфович, коли зазначив про проблему визначення підсудності між нормативно-правовими актами та актами індивідуальної дії. Він детально на цьому зупинився. Я не буду зупинятися і повторювати всі його для цього листу. Але головні акценти хочу звернути вашу увагу. Перше, про те, що до нормативно-правових актів куди оскаржується? Це, якщо нормативно-правовий акт, це оскаржується безпосередньо до окружного адміністративного суду міста Києва. Оскільки, якщо ми там написуємо там, інше формулювання, це поширюється, оскаржується до адміністративного суду, територіальна підсудність, якого поширюється на міста Києва, але ми розуміємо, що це окружний адміністративний суд міста Києва. Якщо це акт індивідуальної дії, то воно оскаржується, має альтернативну підсудність. Або до місцевого, або до, або за місцезнаходженням позивача, або за місцезнаходженням відповідача. Тобто ви визначаєте самостійно, до якого суду звертатися. Тобто тут у нас розмежування є. Чи є цей акт актом нормативно-правового акту, чи є документ, який ви скажете нормативно-правовим актом, чи є це актом індивідуальної дії, пам'ятаєте, акценти Володимира Адольфовича, майте їх до уваги. Єдине, що можу сказати, що
оскаржити і розуміти, і оскаржити не нормативно-правовий акт, а індивідуальні дії може будь-яка особа, якщо навіть вважає, що її права порушені. Але це має бути особа довести. Тобто, умовно кажучи, гіпотетично, у нас є поширений спір, це коли оскаржується рішення про видалення земельних ділянок у місті Києві, досить поширена ситуація. Пам'ятаємо, що ви маєте можливість оскаржити, але маєте врахувати чому. Що людина хотіла там отримати цю земельну ділянку, її там відмовили, чи там вона збирала пакет документів на цю земельну ділянку, чи взагалі там проживає, але земельну ділянку ще не оформили. Це все питання, ці всі моменти пам'ятаєте. Давайте наступне. Саме проста. Із всіх це у нас інстанційна підсудність. Ну там взагалі нічого складного немає. Який із судів має в даній ситуації розглядати як суд першої апеляційної касаційної інстанції? Та там все просто. Да? Ніби все розібралося, ніби почитало, що не зрозуміло, який суд перший, який апеляційний, який касаційний. А це дуже проблемно є. Якщо проаналізувати єдиний реєстр судових рішень, то у нас лише з 1.01.2013 року до ВАСУ повернув 42 адміністративних позови або апеляційні скарги, які до нього надходили. Ну, багато чи не багато, але 42 повернення є. Це так. Це те, що від ДР є. З 1.01.2013 року, і це виключно по ВАСУ. Я не брав апеляційну інстанцію, я не брав нашу, тобто є проблеми з визначенням інстанційної підсудності. Давайте наступний слайд. От ніби все розібрало, все зрозуміло. Ніяких проблем немає, в статті все розписано, визначились, подали, а вам раз і повернули. А чому не зрозуміло? Ще щось суддя написав таке, послався просто на загальну норму 18-19, нічого не пояснивши, та куди звертатись, не зрозуміло. І ще. А? Не розібрався, чи суддя, чи хтось не розібрався, чи написано якесь на карачі. Все буває. Ще раз акцентую увагу. Тут важливий момент. Чому такі ситуації відбуваються? Та в першу чергу, тому що проблема в кодексі. Нечіткість написана. Розкидані норми, які регулюють конкретно якийсь певний випадок. І це все призводить до таких ситуацій, коли нам навіть здавалися елементарні якісь речі, які призводять до того, що нам позовну заяву нашу повернули. Давайте розберемося на певних випадках. Включайте наступний слайд. Соціальні спори. Саме-саме проста ситуація із всіх, да, здається. Ну що там не зрозуміло? Соціальні. Чітко зазначено, частина, пункт 4, частина 1 статті 18, що всі спори, де фізична особа звертається для того, щоб захистити свої права щодо виплати соціальних виплат, там, страхування, виплат папірів, він все зрозуміло. Але тут є нюанси, де в тому числі, будемо говорити відверто, ми також дещо плутаємось. І я тут вам зазначу випадки, в яких плутаються як позивачі, так і наші колеги. Перший момент. Зверніть увагу, що форма цієї статті і формулювання пункту 4 частини 1 зазначає, що в таких випадках позивачем є саме фізична особа. Якщо у нас позивачем є юридична особа, то вони вже не поширюються дана стаття, даний пункт. Є випадки, коли ну, чомусь вважають, що якщо є фізична, то ми розуміємо юридично, і чомусь йде у нас в такому контексті, що подають безпосередньо до місцевого суду, місцевого загального суду як адміністративного. Це некоректно. Форма зазначає лише фізичну особу. Наступний момент, який хотілося б звернути, і це вже підтверджено практикою, судовою, в тому числі апеляційною, на рахунок того, що якщо у нас особа, яка звертається в так званих соціальних спорах, які ми чомусь так відносимо, але вона проходила державну службу і стягнення цих коштів пов'язаних із проходженням публічної цієї служби, то такі спори мають розглядатися не місцевим судом, місцевим загальним судом як адміністративним, а безпосередньо окружним адміністративним судом. Тобто, якщо гіпотетично, вище, наприклад, зазначено, особа проходила публічну службу безпосередньо в органах податкової міліції і звернулася для отримання відшкодування виплат за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням, то такий спір не підсудні місцевому суду,
як адміністративна. Такий спір присутній безпосередньо в кожному адміністративному суді. Вам я дайте ці нюанси. Тобто, якщо особа у нас проходила публічну службу, і виплати соціальні, які там соцпакет, вони пов'язані безпосередньо із проходженням цієї публічної служби к нам. Якщо пенсіонер, загальний суд. А якщо військовий, то нам. Тому, значить, ще нюанс. Досить часто путають, ставлять відповідачем Пенсійний фонд України. Не територіальний орган, Пенсійний фонд України. Цих спорах. І позовна вимога звучить наступним чином. Визнати протиправною бездіяльність щодо нездійснення належного контролю по виплатам соціальним і передалі по тексту. Як вважаєте, ключа підсудність, тільки не дивіться на картинку, там вже відповідь є. Це наша підсудність. Тому що ПФУ в даній ситуації є суб'єктом владних повноважень, повноваження якого поширилися безпосередньо на всю територію України, і він не здійснює безпосередню виплату. Він контролює монітори. Тобто він безпосередньо не нараховує. Здавалося, так? Проста категорія скидок. Вже три якісь випадки, які є, безпосередньо яких можливо затруднитися. Давайте наступний слайд. Далі. ЦВК. Актуально зараз вибори. Береза Дічко. Хтось з міста Києва, депутати, нас постійно зараз постійний стан, проходимо постійно в стані виборів. Для нас це цікаво. Тому тут пам'ятаємо, якщо глобально розділити, давайте розділимо так. То, коли йде виборчий процес і пов'язані рішення з виборчим процесом, і є певні рішення, які не пов'язані з цим виборчим процесом, або цього процесу виборчого не існує. От якщо ви ці для себе критерії приймете, усвідомити, пропустити через себе, то для вас буде дуже легко все визначати, де і до кого звертатися. Якщо у нас йде процес виборчий, і оскаржується рішення, дії або бездіяльність, які пов'язані безпосередньо щодо встановлення Центральної виборчої комісії результатів виборів, вас. Якщо інші якісь дії ЦВК не пов'язані з встановлення ЦВК результатів виборів, але в період виборчого процесу, КАС, Київський апеляційний адміністративний суд. Значить, тут є нюанс, який я вам зазначив. Про нього мало хто говорить. У нас стаття 21 зазначає безпосередньо такий пункт, якому виключно зазначено зміна підсудності в тому разі, якщо одна з вимог підсудна КАС. Моделюємо ситуацію. І все, що сказано. Якщо у нас є виключна підсудність для вас, виключна підсудність до КАС, і в той же самий час, частина 1 статті 21 передбачає, що до КАС оскаржуються всі рішення, якщо вони взаємопов'язані, то куди потрібно звертатися? Як вважаєте? КАС. До цього висновку приходить і вишка наша. І є позиція, і є, до речі, стаття Смаковича з цього питання, які чітко зазначують, що в такому випадку є правильне звернення до КАС. Хоча логіка є сумнівною, якщо чесно, але кодекс дає нам саме таку модель, і на таку модель має підтримку безпосередньо в ВАСУ. Він її підтримується. Щодо визначення меж виборчого процесу, де ж ті межі? Як їх визначити? Відкривайте спеціальні закони, оскільки у нас виборчий процес за законом про вибори президента, про вибори народних депутатів, про вибори місцевих депутатів, вони абсолютно різні. Межі. У нас немає єдиної якогось розуміння, де ті межі, де вони закінчуються, з якого моменту вони починаються. Здавалося б, вибори одні, а межі різні. Так визначає законодавство. Тому звертайте на це увагу, відкривайте безпосередньо кодекси спеціальні, визначайте теж ті межі виборчого процесу. Що ж робити, якщо не пов'язані спори? Тоді в такому випадку підсудність визначається в загальному порядку за розділом Грунка суду. До таких спорів належить звернення громадян доступ до публічної інформації. До таких спорів належить безпосередньо порядок оскарження порядків положень наказів, також загальний порядок. До такого випадку також можливо віднести надання
на запити інформації автобіографії. Була у нас така справа, і ми розглядали таку справу по автобіографії. Кому цікаво, хто приймає участь в виборах, як адвокат, консультант або десь безпосередньо якимось дільничих комісіях. Для вас постанова пленуму номер 15 від 1.11.2015 року. Допомогу. Маєте можливість там почитати, знайти відповіді на ці питання. Давайте наступне слайд. Звісно. Кому потім на сайті розмістимо? На сайті потім. Кому на сайті розмістимо? Виборчі спори. Ну, аналогічно йде з попереднього слайду, в тому випадку, якщо у нас вже якщо почали про ЦВК, то логічно про вибори. Тут насправді вся складність, оскільки у нас одна стаття передбачає поділ, яких, якщо скаржуся, наприклад, у нас діє бездіяльність кандидата в мери або кандидата в депутати органу місцевого самоврядування, то це у нас звертається до одного суду. Якщо там дії бездіяльність кандидатів президента, це безпосередньо до вас. Якщо у нас народні депутати, то це третя підсудність, це до кожного суду. Тому у нас ви маєте от певний випадок, який у вас є, певна ситуація, відкривати безпосередньо статтю і там читати, оскільки там розділяється між місцевим судом загальної юрисдикції, як адміністративним, та окружним адміністративним судом, який розглядає такі справи. Тобто може бути одна стаття, яка містить, вірніше так, всі статті містять поділ на місцевий та окружний. Не буду перелічувати, змісту немає, чесно, там їх багато. Єдине, що для себе можете, знову ж таки, взяти на увагу, собі записати, це дві постанови пленуму, 15 і 12. 15, про яку вже тільки що зазначав, 12 це від 12.09.2014 року. Кому цікаво розібратися в цьому питанні, беріть, читайте, там, в принципі, все доступно розписано. Давайте наступний слайд. Нова така категорія у нас з 2013-2014 року, на 2013 року набула поширення, в 2014-му, навіть не так, з 12-го року набула поширення, в 13-му-14-му році їх було дуже багато таких категорій справ, в 15-му трошки менше. От тут у нас в даній ситуації питання щодо визначення публічної підсудності в справах щодо доступу до публічної інформації. Здавалося, дуже все просто, але не дуже просто. Як його визначити? Маємо розуміти про те, що, і знову ж таки, йде градація між судами, місцевими судами загальної юрисдикції, як адміністративних, та окружними судами, які мають розглядатися. Навіщо законодавець вів такі розмежування? Незрозуміло, оскільки не такі складні категорії справ, щоб їх розмежовувати. Не так багато насправді тих справ було. Вал був, але можливість розглядати їх в загальному штатному режимі була. Але в нас є таке розмежування. І ми маємо пам'ятати, що окружному підсудні за загальною ситуацією, розмежування предметної підсудності йде загальний порядок. Стаття 18. Окружні підсудні, за тому випадку, якщо орган державної влади та обласні ради, Київська міська рада, це наше, окружних адміністративних судів. Якщо у нас йде орган місцевого самоврядування, це у нас місцевий загальний суд, так адміністративний. І випадок, якщо у нас відповідачем взагалі не є суб'єкт владних повноважень, взагалі не є. Це також юрисдикція адміністративна. Також ми звертаємося до адміністративних судів. Однак в даній ситуації це буде вибір позивача, куди звертатися. Тобто або до окружного, або до місцевого. З цього питання є постанова пленуму, яка затвердила довідку про вивчення та загальна практика застосування адміністративних судів, положень закону про доступ до публічної інформації. Там два абзаці, але в цих двох абзацах вся ця інформація виведена, в тому числі щодо територіальної підсудності і до предметної підсудності. Але це особливість. Пам'ятаємо, що можемо оскаржити до адміністративних судів не лише доступ до публічної інформації, де відповідачами суб'єкта владних повноважень, а й інші суб'єкти. Але тут є ситуація. Маємо розуміти, чи це є публічна інформація в розумінні закону про доступ до публічної інформації. І це головний нюанс. Тобто на нього потрібно звертати увагу і аналізувати перед тим, як звертатися до суду. Чи це взагалі відноситься до цієї категорії. Там є складності щодо визначення, отам нюанс. Але якщо ми говоримо про підсудність, то безпосередня підсудність визначається досить просто.
такі от моделі, так і публічно. Так, давайте наступний слайд. Це цікаво. Куди звертатися, якщо оскаржується рішення дій бездіяльності Верховної Ради України, апарату Верховної Ради України, голови Верховної Ради України або адміністрації президента? Тут потрібно градувати і розмежовувати. Значить, стаття і формулювання статті 171 прим. 1 КСУ зазначає, що постанови, значить так, ця стаття поширюється на випадки, якщо оскаржується постановою дій бездіяльності Верховної Ради України, укази і розпорядження президента, і такі справи поширюються, і такі справи юрисдикційно підсудні, підсудні в ВАСУ. Нюанс. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що стаття 171 прим. 1, вона вже в собі містить формулювання, яке закладує певну невідповідність одна одній. Значить, пункт перший, частина перша говорить про постанови, а частина друга говорить про акти. Так куди звертатися, якщо це не акти, якщо це не постанови? Ми бачимо, що за регламентом до актів відносяться постанови, резолюції, декларації, звернення, заяви, це все теж рішення. Тож акт, куди звертатися? Який суд має розглядати? Чи це має розглядати окружний адміністративний суд міста Києва? Чи це має розглядати Вищий адміністративний суд України? Формулювання статті 171 прим. 1, частина перша, зазначає, що положення цієї статті поширюється виключно на оскарження постанов. Практика даної ситуації пішла трошки іншим шляхом. Судді врахували позицію цієї статті 171 прим. 1 і частини 4 статті 18, де зазначено, що Вищому адміністративному суду підсудні спори щодо актів Верховної Ради України. Тобто така норма загальна. Ми розуміємо і виробили таку модель, що просто на інші акти не поширюється положення статті 171 прим. 1. Все. І коли до нас звертаються, ми говоримо, що шановні, частина 4 статті 18, звертатися безпосередньо до вас, вам є дати цей нюанс. Тобто, навіть через формулу, який є проблема, законодавець так написав, між частиною 1 і частиною 2, ми все рівно приходимо через формулу частини 4 статті 18 і говоримо про те, що всі акти мають оскаржуватись до ВАСУ, безпосередньо до ВАСУ. Який тут ще нюанс? Потрібно розмежовувати безпосередньо Верховну Раду як відповідача і апарат Верховної Ради або адміністрацію президента. Це є дві різних суб'єкта, щодо яких здійснюється судочинство. Тобто, у нас є такі випадки, коли позови пред'являються безпосередньо до апарату Верховної Ради України. Це, наприклад, ті ж самі питання щодо стягнення одноразової грошової допомоги. Працівники апарату. Не до голови ж звертатися, а до Верховної Ради. Безпосередньо до нас. Щодо надання публічної інформації, це також юрисдикційно підсудня не до вас. І щодо анулювання реєстрації депутатської фракції. Це була одна така справа. Всі ми знаємо, комуністична партія. Справа нова. Була буквально в цьому році. Чи 15 році. Розглянули. І це також наша справа. Також реєстраційна підсудня нам справа. Оскільки відповідачем стояв безпосередньо апарат. Апарат анулював реєстрацію. Тобто вірне визначення формули позовних вимог, воно дозволило в даній ситуації суб'єкту звернутися безпосередньо до іншого суду. Тому що якби вони там оскаржили безпосередньо постанову про анулювання, це Вищий адміністративний суд. А вони оскаржили безпосередньо дії апарату щодо скасування реєстрації, анулювання реєстрації, які вчинив апарат. І вони звернулися безпосередньо до нас. Тобто тут так. Фракція, партія, так, партія. Партія в нас Мін'юст, а фракція – це депутатська фракція. І що раз? Ми реєструємося в апараті. Ми об'являємо створення фракції і реєструємося. В апараті. В апараті реєстрація така відбувається. Тобто партія, щодо партії, до речі, питання щодо анулювання свідоцтва будь-якої партії, це вона підсудня ОАС, нашому суду, безпосередньо.
безпосередньо прикордонна до стіни суда міста Києва. Це у нас виключна територіальна підсудність, яка нам підсудна. Це ж в даній ситуації, це питання щодо, я тут хотів навести тут приклад в тому плані, що якщо ми змінюємо відповідача і змінюємо позовні вимоги, ми можемо в даній ситуації моделювати різні формули розгляду справи. Тобто, чи проходити нам, чи отримувати безпосередньо кінцеве рішення ВАСУ, там, ну, зараз вже ВСУ переглядає, чи маємо можливість пройти всі три інстанції, плюс четверта ВСУ наразі. Давайте наступний слайд. А, значить, така ситуація у нас досить часто трапляється, в тому числі і серед суддів, в тому числі і серед відповідачів, коли ми отримуємо, або коли звертається з, давайте наступний слайд, з оскарженням дій бездіяльності рішень органів державної виконавчої служби. Ну це, мабуть, найбільш всіх, найбільша кількість повернень, відмов, залишень без розгляду, закриття проваджень саме цієї категорії органів державної виконавчої виконавчої служби. Тут нам в допомогу вже, ну, Вищий адміністративний суд видав плен номер 3 від 13.12.2010 року з змінами. Там є зміни. І завдяки цим змінам ми вже десь плюс-мінус починаємо розуміти, до якої категорії і до якої підсудності у нас має звертатися або має розглядатися певна та чи інша справа. І от якщо звернути увагу, то у нас до місцевих загальних судів як адміністративних судів вже оскаржуються не лише ті дії, бездіяльність, які були вчинені щодо виконання рішень, прийнятих відповідно до статті 18 частини 1. Тобто, якщо місцевий орган, місцевий суд прийняв певне рішення, видав виконавчий лист, і за цим виконавчим листом всі дії державної виконавці вже оскаржуються до, безпосередньо до місцевого суду. У нас вже визначились нарешті, я можу сказати, із питанням щодо накладення штрафів державним виконавцям або стягнення судового збору, виконавчого збору. Раніше там була дискусія, куди звертатися. Адміністративний, окружні адміністративні суди вважали, що це все-таки їхнє, тому що це окремий ніби штраф, окрема підстава, розглядалися місцеві, також розглядали. То в даній ситуації у нас вже поставлена крапка ВАСУ і зазначено, що в тому разі, якщо державний виконавець накладає штраф або стягує виконавчий збір за рішеннями, які були винесені місцевим загальним судом як адміністративним, такі справи, відповідно до постановленого, вже підсудні безпосередньо цьому місцевому суду. Тобто, якщо раніше була певна плутанина, куди звертатися, всі слухали, то наразі, звертайте увагу, вже є чітке визначення, і вже чітко розуміємо, куди звертатися. Щодо окружних адміністративних судів, які їм підсудні створені? Ну, всі рішення органу державної виконавчої служби, які були вчинені на виконання рішення окружного адміністративного суду. Тобто всі рішення, в тому числі і рішення щодо і постанови щодо притягнення стягнення штрафів. Накладення штрафів, стягнення виконавчого збору, це також все відноситься безпосередньо до окружного адміністративного суду. Так, давайте наступний слайд. От, ну, у нас тема звучить. Питання, я так буквально вчора прочитав, що це науково-практична конференція. Ми готувалися просто до конференції, а вернулися науково-практична з перспективою дій, що нам робити. От можна сказати хтось, що нам взагалі робити в такій ситуації? Нове писати. А? Новий кодекс писати. Новий кодекс писати. Приймається. Що ще? Перестати політичне відвертування. Об'єднати суди. Два. Запрограмувати. Що зробити? Запрограмувати. Запрограмувати судність. Так. Які ще кардинально радикальні ідеї? Всіх розстріляти. Розстріляти. Тоже хорошо. Прецеденти, кем? Так, бачите, перевірили вам. Так. Ну дивіться,
у вас навіть в адвокатській спільноті немає єдності. Да? Хоча, здавалося, саме представительська організація, у вас є члени і ВСУ, ВСЮ, у вас представлені інтереси безпосередньо і в інших органах. Ви маєте можливість якимось чином впливати, тому що це в даній ситуації ваше, ваші інтереси. Да, розробляється новий процесуальний кодекс. Скажіть, будь ласка, знаєте, що взагалі новий процесуальний кодекс адміністративний, розроблений і наразі розглядається? Підніміть руку, хто знає? За того, як ви сказали, знаєте. Ну, бачите, вже знаєте. А до цього знали? Ні. Не знали? Так от, дивіться, воно розробляється, воно є. Адвокатська спільнота, ну ми там щось пишемо, але так голоса п'ючого в пустині, розумієте? Тобто ми щось пишемо, а нас, ну, судова влада, десь щось не прийнято сприймати. Я в даній ситуації, дайте наступний слайд. От я вас дуже просив би, щоб от таку якусь модель, ну, з вами якусь виробили, да? Що взагалі нам потрібно зробити? Ну, перше, це спростити та уніфікувати положення щодо визначення предметної підсудності в адміністративних справах. Ну, не должно бути виключення з виключення, виключення з виключення, виключення. Якщо таке буде далі відбуватися, ми дійдемо до повного колапсу. Ніхто не буде розуміти, куди звертатися. Там вже і так не дуже зрозуміло. Ну, зараз вроді якби понятно, що там вже там виління. Ну, все одно воно далі заборонити, просто уникати, по-перше, уникати, або суттєво зменшити взагалі кількість особливостей даних підсудності. Якщо це окружний суд, то хай окружний суд і розглядає. Якщо це місцеве, давайте все місцевому передамо. Ну, має бути якась уніфікація. В кодексі, я вважаю, що має взагалі бути. Одна стаття, де чітко зазначено визначення предметної і особливості. Для того, щоб людині було зрозуміло, коли вона бере, відкриває цей кодекс і його читає. І моє особисте переконання – це не допускати прийняття нових особливостей. Якщо ще будуть нові особливості, буде колапс. Тому у вас є дуже великий вплив на юридичну спільноту. Ви маєте комунікації, ви спілкуєтесь безпосередньо з тими розробниками, з помічниками депутатів, з депутатами, через вас, виключно через вас, ми можемо якось донести. Ця проблема стосується всієї юридичної спільноти, вас, нас. Якщо ми це зможемо якимось чином врегулювати, то ми вийдемо на нову формулу, де буде все простіше, і цих нюансів у нас не буде щодо проблем, яка наразі є. А наразі у нас заплутаність, повністю заплутаність щодо підсудності адміністративних справ. Ну, дуже коротко зупинюсь, давайте наступний слайд. Щодо юрисдикції. У нас наразі питання юрисдикції стало, ну, певним іспитом на викривальність. Хто пройде марафон, тому і суд. Десь хтось каже, та все, не хочу вже нікуди звертатися, втомився. Ну, і ті відмовили, і ті відмовили, а далі йде в апеляцію, а там ще касація. А ще й касація не розібралася, не знає, до якої саме це підсудності юрисдикції. До якої юрисдикції це відноситься, все, людина втрачає надію. Це все підриває авторитет в юридичній спільноті і в очах громадянина щодо судової влади. Це моє особисте переконання. Поки в нас йдуть якісь внутрішні суперечки щодо певної юрисдикції або якісь законодавчі регулювання, в нас ситуація відбувається наступна. Включіть наступне. Отак от виглядає людина. Ну от куди йти, не зрозуміло, і туди, і сюди, і так. А деякі слухати там і сям. Непонятно, куди йти. Тобто ми маємо ситуацію, коли завдяки неврегульованості нормативної людина стає заручником проблематики. Але і проблематика в самих, ну поки не відверто говорити, в самій судовій системі, тому що у нас кожна юрисдикція намагається слухати певну категорію справ. А що ж це за категорія справ? Включіть доступ. Ну от так. Земельні спори, перше місце. Рішення АНК, номер 2. Питання щодо житлових правовідносин. Глобально, також і ті слухають, в тій чи іншій частині. Питання щодо оскарження дії рішень бездіяльності голови Верховної Ради або президента. Також плутанина є. Не можемо розібратися, куди ж звертатися. І в якій частині. Питання щодо звільнення призначення особи на посаду. Ну тут взагалі у нас доходить до якихось до абсурду. Є випадки, коли звертається людина до суду місцевого загального суду як адміністративного. Адміністративний місцевий загальний суд, ну, дивиться і не знає, чи це взагалі по ЦПК звернулося, чи по ЦПК суд звернулося. Тобто, ну, норми просто не пишуть.
якими керуються політики. Розумієте, так? Да? Тому що непонятно, куди йти. Якщо виявиться, що це поки суд, то проще буде передати за підсудності. Якщо по ЦПК, то ми продовжимо собі по ЦПК. Інколи відкривають, потім передають до нас, до окружних адміністративних судів, окружні адміністративні суди дивляться, ну, це ж теж не наше, ми передаємо назад. І так справа може гуляти досить довго. Тому проблема. А людина в цей час не отримує захисту трудових своїх правовідносин. І питання щодо, це, до речі, вас стосується, адвокатів. Це новий мейнстрім, який ми всі зараз досить активно обговорюємо, в тому числі і в суддівській спільноті, і в юридичній, адвокатській спільноті, куди оскаржувати рішення Вищої кваліфікаційної дисциплінарної комісії адвокатури. Нема чого їх оскаржувати. Як варіант? Прийняти і прості. Але це дискусія. Розумієте, зараз ми спілкнулися з тим, що ося категорія справ, ми раніше її слухали, проблем не було. До певного нюансу, коли нам Вищий адміністративний суд не скасував і не закрив провадження. І отут почалося саме інтересно. І наразі ми не знаємо. Тобто є умовний поділ, але на ньому зупинюсь в кінці. В самому кінці, щоб посиділи до кінця. І тікали. Є умовний поділ, який ми для себе розмежували. Це умовний поділ. Але він ніде не закріплено. Ні постанова пленуму, ні якогось чіткого розмежування, навіть листа якогось роз'яснення, який для нас, звісно, є лише листом для того, щоб ми собі розуміли, але не являвся для обов'язкового застосування, але все рівно для нас було б це якась позиція в АСУ. Тому певні категорії і певні акценти, не буду зупинятися по певному великому переліку. Давайте, наступний слайд щодо юрисдикції. Перше, що вас має цікавити? Люди, які захищають, в тому числі, досить часто мають справи з опікунами або з дітками щодо передачі їх, забрання там одним батьком, іншим батьком. Маєте пам'ятати, що ВАСУ зробив акцент про те, що відібрання малолітньої дитини опікуном, який їй було призначено, та передача дитини до Центру захисту дітей виключно підсудність порядку ЦПК. Це практика ВАСУ. Маєте зрозуміти, що от по цій справі, ми всі розуміємо, що постраждала в першу чергу дитина. Це не постраждав адвокат, це не постраждали судді, це не постраждали відповідачі інсерів. Ну, чергово інше. А справа пройшла, умовно кажучи, 2 роки. 2 роки було. Хто постраждав? Дитина. Тому, коли ви представляєте інтереси, пам'ятайте, що ви представляєте інтереси людини, для якої ця справа має взагалі, ну, для деяких це взагалі на межі життя. І таке невірне визначення, закриття, змусило подати новий позов в порядку ЦПК. Скільки ще років це буде тривати? Проблема. Далі. Це наступний пункт. Це визнання протиправними дій бездіяльності, скасування розпорядження щодо призначення опікуна. Це також це ЦПК. В цій частині також 2 роки розглядалися і також тільки в АСУ закрив провадження. А всі ті дії, які за той час, коли там набрали законної сили від рішення апеляційної інстанції до моменту винесення рішення КСУ, в АСУ, що робилось? Що з ними робити? Тобто, якщо якийсь захоче громадянин це все несвідомий або якась людина, яка захоче цим скористатися, що вона може зробити? Нам цей період може зробити що завгодно. Визнати всі його дії протиправними. Якщо були якісь угоди, скасувати їх. Пам'ятайте про це важливо. Особливо такі категорії спорів. Читайте практику ВАСУ в тому числі. Поки ми не визначилися, поки законодавець чітко не зазначив, поки ми самі плутаємося і плутаються всі, читайте останню практику ВАСУ. Для того, щоб зрозуміти. Це важливо. Далі. Щодо поновлення на пільговому квартирному обліку, якщо людина зазначає про те, що користується житловими кодексами, також не наша. Позиція ВАСУ. Тобто звертайте увагу, це позиція ВАСУ, яка підтверджена постановою ВСУ. Ну,
цього розглядала такі спори. У 2015 році у нас змінилася ця практика. Закривають вже провадження. Тобто в даній ситуації пройшло знову ж таки 2-3 роки, людина вже хотіла на тій черзі стояти, там 1025-му, да, умовно кажучи, так квартири не видають, але все рівно стоїть людина на пільговому обліку. Але її не помогли, в зв'язку з тим, що справа закрита, їй потрібно знову звернутися в загальний суд для того, щоб повторно пройти всі кола. Це неповага, в тому числі, системи до людей. Всієї системи, я не говорю лише про судову, всієї системи, без чіткості визначені нормативно. Ми до цього потрібно розуміти, що вірно виписаний нормативний правовар зменшує кількість таких от позовів. Ну, на останньому зупинятися не буду. Це про гуртожитки, це питання щодо підсудності справ по гуртожиткам. Оскільки також зараз дискусія йде, досить багато питань, передали, не передали, приймають на баланс, не приймають на баланс, куди звертатися, чи це ЦПК, чи це ГПК, чи це КАСУ. Машин вважає, що це має звертатися безпосередньо наш плен, вважає, що це справа підсудні нашої юрисдикції. Цивілісти вважають, що це підсудні загальні. Тому тут проблем немає, куди звернутися, захист буде, тому що є розповідний пленум. Однак це не гарантія того, що через 3 роки внесуть сюди зміни. І не виключать цей пункт. Так, і наступне. Ну, це не цікаво, давайте далі. Так, що нам потрібно зробити в цій ситуації? Моя особиста позиція, що ми можемо зробити в першу чергу? Швидко, ефективно і без внесення якихось змін в законодавство. Перше, це провести спільний пленум наших судів. Ми про нього говоримо вже, мабуть, що з початку 2014 року навіть регламент затвердили цього пленуму. Але з 2014 року ще ні одного засідання не було. Вже 2015 закінчується. Це те, що ми можемо зробити. До речі, на рахунок цього питання мали обговорювати його на з'їзді суддів. Я не знаю, чи виносили це питання, чи не виносили, але воно мало бути висвітлено і зроблено відповідно резолюція. Принаймні, я знаю частину делегатів, які це питання піднімають і хотіли підняти, але чи дали це не зрозуміло, невідомо. Далі, моя особиста позиція. Це потрібно, знову ж таки, спростити та уніфікувати нормативно-правові акти щодо визначення юрисдикції. Не потрібно і неможливо вносити якийсь нормативний правовий акт, певне виключення щодо юрисдикції. Має бути загальна правовість. Вибачте, якщо це оскаржується, якщо це публічний правовий спір, адміністративний. Якщо це цивільний спір, має бути цивільний, але чітко визначений. Так, ну і обіцяв про адвокатів, так? Зазначено. Значить, дивіться, яка ситуація. Цього останнього немає. Значить, як розмежовуємо наразі, як ми дійшли до висновку, яким чином розмежовуємо? Якщо у нас оскаржується рішення безпосередньо тим адвокатом, щодо якого воно було винесено, тобто безпосередньо вам щодо винесеного рішення, це адміністративна юрисдикція. Якщо оскаржується рішення скаржником, не адвокатом, тобто поскаржився на нас, це місцевий загальний суд. Це таке. От таким от чином ми наразі поки що розмежовуємо таку категорію спорів. Тому маєте зрозуміти і пам'ятати. Практика, до речі, ВСУ, вона в такому контексті вже з 2015-го вже набула більш такого системного характеру. Тому, якщо ви пам'ятаєте, що щодо вас звернувся скаржник і суддя його відкрив і слухає, ну, можете собі на стадії апеляційної інстанції або на стадії касаційної інстанції заявити, що це була підсудність порушена і закрити провадження, а там далі сроки. Тобто такий от варіант можете розглянути. Якщо ні, просто заявляйте відразу, що тут порушена підсудність і має розглядатися судом цивільної юрисдикції. Давайте, наступний слайд. Я вам дуже дякую за увагу. Я хочу виразити подяку. Радий адвокатів міністрів. На рахунок того, що ви знаєте, я вам дуже дякую тому, що ви надаєте можливість донести ту інформацію, яку ми хочемо, а ще плюс до того, що ви нам доносите ту інформацію, яку ви хочете. От буквально на минулому тижні ви нас навчали. Так що я хочу сказати Ірині Західівні дуже велике дякую за те, що ви навчаєте суддів також. І ми цьому залюбки вчимося. Ну а взагалі, дякуємо взагалі.
Раді адвокатів Києвської області за можливість таку вийти і з таким зробити відповідні пояснення. І не пояснення, а такі дати свої бачення якихось проблемних точок, на яких акцентуємо увагу. Ну, все, дякую вам за увагу. Дякую. Я дякую нашим суддям, тому що вони до нас прийшли. Я дякую всім, хто стойко досидів. Я прошу вас бути активними на нашій платформі. Я прошу вас приходити на наші заходи, давати свої побажання. Якщо хтось хоче поділитися досвідом, все приймається. Пам'ятайте, що ми всі з одного дому з нашої ради. Давайте ми тримаємось ради, а рада буде триматися нас. Але на все.